Евакуйовані віслюки з Київщини знайшли прихисток на Закарпатті. Тварини проживають на екофермі в селі Онуківці. Вони покинули домівку, коли на Київщині розпочалися бойові дії. Нам передзвонили волонтери і сказали, що вони зараз прийняли до себе осликів і ще декілька тварин, там багато собачок, лисичок, і вони їх приправляють в Закарпатську область. Вони побачили, що в нас є ферма, в нас же є наш віслюк, що ми знаємо, як доглядати за такими тваринками, і запропонували в нас тимчасово їх прийняти. Ми погодилися, і буквально через 2-3 дні вони нам їх привезли. Привезли вони на великому автобусі. Була дуже важка в них дорога, вони приїхали сюди перелякані. Перший час вони практично нічого не хотіли їсти, пити. На Закарпаття тваринки їхали 2 дні. Після перенесеного стресу віслючки приходили до тями 2 тижні. З часом вже почали їх самі годувати з рук, щоб вони привикали. Плюс кожні вихідні до нас все одно приходять люди і годують їх. І по чуть-чуть вони вже стали ручними, вони вже самі підходять, вони дають себе гладити, годуватися даються. Наразі віслючки в хорошому настрої. Без остраху йдуть на контакт з відвідувачами екоферми і привертають до себе увагу. Переселенка з Харкова Влада разом з мамою Ольгою вперше на екофермі. Віслючки їм сподобались. Такий хороший, такий маленький. Ослики замечательні. Ну, ми тут іскали собі жилье і побачили екоферму. Совершенно позитивні люди такі, от вони, ослики. Ми любимо контакт, любимо животних. Вони також страдають, як люди, і радуються теж, як люди. Ужгородка Андріана разом з подругами та дітьми відвідала екоферму вперше. Знала, що сюди евакуювали тварин, проте не знала яких, і дізналася на місці. Висліків уже бачила, так як я з Закарпаття, і бабушки, і дідушки теж були різні тваринки, але ці прикольні, тому що ти до них руку, а вони одразу так смішно висовують язик, рот відкриваєш, щоб їх кормили. Дітям сподобалось. Досвід поводження з віслючками на екофермі вже є. Рік тут проживає один віслюк. Забрати тварин назад в Київську область поки що не планують. Минула домівка віслюків була пошкоджена внаслідок бойових дій. Власниця екоферми розповідає, так звикли до віслючків, що не хотіли б з ними розлучатися.